Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька. І про події вівторка очима наших журналістів далі у випуску. Повітря, вода, земля. У Дніпрі планують ухвалити комплексну програму екологічної безпеки на 5 років. Йога, пілатес, дихальні вправи та скандинавська хода. У Дніпрі знову відчинив свої двері територіальний центр соціального обслуговування населення. Вони переїхали, але тимчасово. Поки 22-гу школу Дніпра рятують від руйнації, учні навчаються у двох інших навчальних закладах. Не забуваємо, аби не повторити сьогодні 7 років так званої «кривавої неділі» під Дніпропетровською облдержадміністрацією. Шквальний вітер, мокрий сніг та ожеледиця на Дніпропетровщині протягом наступних 3 днів синоптики прогнозують ускладнення погодних умов. І про це та інше більш детально. Не забуваємо, аби не повторити сьогодні 7 років так званої кривавої неділі під Дніпропетровською облдержадміністрацією. Нагадаємо, 26 січня 2014-го мітингувальники прийшли до будівлі, щоб передати тодішньому губернатору резолюцію про свою незгоду з драконівськими законами від 16 січня 2014 року. За паркану невідомі у масках почали кидати в мітингарів димові шашки та бити мирних демонстрантів. Постраждали десятки людей, у тому числі журналісти. 22 протестувальники затримала тодішня міліція. Проте у лютому 2014-го справи проти всіх затриманих євромайданівців закрили. Весь цей час учасники подій неодноразово вимагали справедливого правосуддя над колишніми очільниками поліції, які скеровували та прикривали дії тітушок. 11 січня цього року Кіровський суд виправдав обвинувачуваних. Проте обласна прокуратура повідомила, що оскаржуватиме таке рішення. Не більш як півроку. У 2021 році в Україні тимчасово змінили правила перебування громадян Білорусі. Про це повідомили в обласній міграційній службі. Причина – складна політична ситуація в республіці та карантинні обмеження. За постановою Кабміну, що ухвалили торік, до 31 грудня 2021 року на території нашої країни діятимуть обмеження для перебування білорусів. Спеціалісти відзначають, якщо є вагомі мотиви подовжити термін перебування в Україні, людина має звернутися до Державної міграційної служби. Громадяни Республіки Білорусі, які прибули в Україну на законній підставі, можуть тимчасово перебувати на її території не більше як 180 днів протягом 365 днів. Тобто обчислення дозволеного строку перебування необхідно здійснювати шляхом відрахування 365 днів назад від дати контролю. Дата контролю – це та дата, на яку необхідно саме розрахувати термін законного перебування. Верховна Рада підтримала законопроєкт про народовладдя через референдум. Свої голоси «за» віддали 255 депутатів. Правда, щоб він почав діяти, потрібен ще підпис президента України. Референдум можна проводити з питань загальнодержавного значення та зміни території України. Але в той же час не можна виносити на нього питання, які суперечать Конституції України і нормам міжнародного права. А також ті, що загрожують незалежності і територіальній цілісності держави та розпалюють міжетнічну, расову, релігійну ворожнечу. У тексті йдеться, ухвалені на всеукраїнському референдумі рішення можна змінювати не раніше, ніж через 3 роки з дня його прийняття. 6 гривень 99 копійок з ПДВ за кубометр газу. Таку ціну встановив уряд на газ для населення і ОСББ. Про це на засіданні Верховної Ради повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тарифи на тепло і гарячу воду не підвищуватимуть до кінця опалювального сезону, а ще урядовці обмежили тариф на розподіл газу. Він становитиме 1 гривню 79 копійок за метр кубічний. Окрім того, уряд спільно з профільним комітетом Верховної Ради обговорюють законопроєкт про укрупнення облгазів та введення спецрахунків. Документ не дозволить постачальникам послуг монопольно підвищувати ціни на розподіл газу. Окрім цього, найближчим часом мають скасувати штрафи за невчасно сплачену комуналку та ухвалити рішення про компенсацію домогосподарствам, у яких електричне опалення.
Основним продуктом газорозподільчих компаній стане річний продукт за замовчуванням. Це те, над чим ми зараз працюємо з парламентським комітетом і з газорозподільчими компаніями, для того, щоб людям було зручно розраховувати тариф. Він буде встановлений на рік за замовчуванням. Такі продукти мають бути представлені вже до початку цієї весни, і це оптимальне рішення, яке дозволяє розвивати ринок газу і встановити справедливі тарифи. Українські гроші серед кращих. 200 гривень останнього зразка потрапила до номінантів міжнародного конкурсу «Банкнота року». Про це повідомили на офіційній сторінці Нацбанку у Фейсбук. Крім вітчизняної купюри, на перемогу претендують ще 15 її колег з різних країн світу. Головні критерії – оцінювання художньої особливості, дизайн, кольорова гама та захисні елементи. Нагадаємо, останню версію 200 гривень випустили минулого року, 25 лютого, до дня народження поетеси Лесі Українки. Її портрет розташований на лицевій стороні банкноти. Великий переїзд, але тимчасовий. Учні та педколектив 22-ї школи Дніпра переїхали до інших навчальних закладів, поки їх рідні стіни рятують від руйнації. Нагадаємо, два тижні тому на освітньому закладі виявили підтоплення фундаменту, а також численні дефекти. Молодших школярів тимчасово перевели до 13-ї школи, а старшокласників – до 2-ї гімназії. Там для них навіть виділили та відремонтували приміщення під їдальню та гардеробну. Перед новосіллям приміщення перевірили представники департаменту гуманітарної політики міськради, а також представники батьківського комітету. На сьогоднішній момент в цій локації ми маємо 12 великих навчальних кабінетів і, крім того, 10 локацій для ділення на групи, на вивчення іноземної мови. Ми ділимося на 3 групи для вивчення німецької мови. Зараз вирішується питання для обладнання кабінету інформатики. Але я вважаю, що все буде добре і ми будемо навчатися, як і в нашому рідному приміщенні. Прийом заявок на пробне зовнішнє незалежне оцінювання завершився. На Дніпропетровщині участь у ньому братимуть понад 12 тисяч абітурієнтів. Більшість з них – з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда, повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Під час пробного ЗНО учасники познайомляться з процедурою та перевірять свої знання. Нагадаємо, так звана репетиція тестування відбудеться 10 квітня. Учасники складатимуть іспит з одного обраного предмету. Загалом їх 8 – це українська мова та література, математика, історія України, географія, біологія, фізика, хімія та іноземна мова. За 4 роки українська стане обов'язковою мовою ЗНО, заявив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Зараз мову під час іспиту для вступу до вишів можна обирати. Це рішення послідовне і очікуване, адже з 1 вересня на українську перейшли школи. А після прийняття змін до закону про мову від 16 січня українську заговорили всі представники сфери обслуговування. А ще набули чинності норми мовного закону про рекламу в ЗМІ. Повітря, вода та земля. У Дніпрі планують прийняти комплексну програму екологічної безпеки на 5 років. За нею боротимуться із підтопленнями, очищуватимуть річки, будуватимуть сміттєвий полігон, зменшуватимуть викиди від автотранспорту та промислових підприємств. Деталі в сюжеті Галини Гусак. Тут не скидають забруднену воду у Дніпро, а очищують та повторно використовують для виробництва. А сучасна система газоочищення дозволяє викидати в повітря практично чисті гази. Також на інтерпайпі діє проєкт «Нуль пилу». Завдяки йому в цеху, де виливають шлак, майже не осідає пил. Далі – більше. Плануємо в наступному році виконати заміну рукавних фільтрів на пилі газоулавлювальної установки. Ми регулярно міняємо наші фільтри в зависимості від загрузки заводу. Стоїмость робіт по заміні фільтрів складає 3 мільйони 300 тисяч гривень. Ця робота дозволить нам підтримувати високі стандарти в чистоті очистки газів. Металургійне підприємство вже долучилося до 5-річної програми екологічної безпеки у Дніпрі, яку збираються затвердити на найближчій сесії міськради. Такі направлення – озеленення, вибраси в воздушний басейн, моніторинг, газоочистка
і очистка сточних вод. Крім того, у програмі екологічної безпеки – мінімізація рівня забруднення від автотранспорту, відновлення водойм, захист від підтоплень, удосконалення системи поводження з відходами. Чиновники сподіваються, усі підприємства міста підтримуватимуть екопрограму та дотримуватимуться високих стандартів у турботі про довкілля. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ще на карантині. Попри завершення локдауну, студенти Дніпропетровщини продовжують заняття в режимі онлайн. В обласному управлінні освіти кажуть, продовжувати дистанційне навчання або виходити на заняття кожен виш вирішує самостійно з огляду на епідемічну ситуацію. Проте МОЗ рекомендує найближчим часом дотримуватися правил адаптивного карантину і відвідувати пари дистанційно. В нашій області та в місті Дніпро здебільшого відсотків 70 закладів освіти перейшли на дистанційну форму навчання і продовжили цю дистанційну форму навчання до кінця лютого. Я думаю, що це прогресивна модель вкладання освітнього процесу і це дає результат. Натомість інші заклади Дніпра поступово відновлюють свою роботу після посиленого карантину. Так, у Дніпрі відчинив свої двері територіальний центр соціального обслуговування населення до карантину під пильним оком тренерів та лікарів. Літні дніпряни займалися там лікувальною фізкультурою, йогою, пілатесом, дихальними вправами та скандинавською ходою, а також з користю проводили дозвілля. Однак через жорсткі обмеження довгий час соцустанова не працювала. Тепер вона знову відкрита для відвідувачів. В подробиці знає Вікторія Вахрушина. І ще раз потягнулися, вдохнули і видихнули. Ось так радіють літні дніпряни завершенню жорсткого карантину. Бо ж дніпровський терцентр повертається до нормальної роботи, а його підопічні – до змістовного дозвілля та занять спортом. Серед них і пані Світлана. Каже, з нетерпінням чекала відкриття, адже відвідує центр понад 7 років. Їй тут подобається. І поспілкуватися можна, і здоров'я підтримати. Тут хороші тренажери, хороші тренери. У нас прекрасний доктор-тренер Тетяна Володимирівна. Вона дуже кваліфіковано підходить до заняття. Ми тут проходимо елементи і цигуна, і йоги, і пілатеса. Ще одна підопічна терцентру Людмила Шуракович, розповідає, намагалася займатися фізичними вправами вдома. Однак то зовсім інше, аніж у групі. До того ж, до кожного індивідуальний підхід. Тренери визначають, кому які вправи підходять. Турбуються про здоров'я та самопочуття пенсіонерів. Дотримуються в центрі і всіх карантинних правил. Ми приходимо, все чисто, все убрано, проветрено, стоять санітайзери, тому в цьому плані ми абсолютно спокійні. Ви бачите розмітку в залі, ця дистанція витримується, ми займаємося в масках, в спокійному, підходящому для нас темпі. Спеціаліст постійно нас спрашує, як ми переносимо цю нагрузку, не устали ли ми. Заняття у центрі проходять щодня по 45 хвилин. Перед початком кожному вимірюють температуру та тиск. А на тренуванні присутні тренер та лікар. Фахівці кажуть, комплекс вправ розробляють, враховуючи декілька чинників. У нашому центрі ми розробили елементи лікувальної фізичної вправи, елементи пілатесу, йогалатесу і гімнастики по цигуну, скандинавської ходьби. Вивчили дихальну гімнастику проти коронавірусу, а також внедряємо оздоровчу методику перехворівших коронавірусом. Це реабілітаційні мероприємства, які складаються з фізичних вправ, з фізіотерапевтичних вправ, а також з психоемоціональної корекції. Період локдауну територіальний центр соціального обслуговування був зачинений для відвідувачів, однак робота з підопічними тривала і онлайн. В онлайн-режимі продовжували працювати фахівці, психологи, фахівець з фізичної реабілітації, інструктор з трудової адаптації, з надання консультацій, з проведення занять. Всі чекали цього відкриття і боялися, щоб не продлили цей локдаун. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».
Нова програма медичних гарантій. З 1 квітня в Україні планують ввести додаткові пакети медпослуг. А ще МОЗ розробило національну стратегію контролю онкозахворювань до 2030 року. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. У межах програми медичних гарантій держава гарантує пацієнтам безоплатні послуги з діагностики та лікування онкологічних захворювань. У програмі 6 досліджень. Наразі онконедуги на другому місці в переліку причин смертності в Україні. На обліку зараз майже мільйон пацієнтів. Щороку рак стає причиною смерті 80 тисяч українців. Також ми говоримо про підвищення відповідних тарифів. Якщо, наприклад, на послуги з хіміотерапевтичного лікування, як я вам вже казав, в нас була там близько 18 тисяч, 17 тисяч 840 3 гривні, то в цьому році ми хочемо встановити вже 25 529 гривень і з відповідними коефіцієнтами. Коефіцієнти, які застосовуються для лікування дітей, для лікування дорослих. 11 лікарень та поліклінік Дніпра реорганізують, бо цього вимагає медична реформа, кажуть у департаменті охорони здоров'я населення міськради. Їх приєднають до 4 інших медзакладів. В результаті реорганізації планується, що місто заощадить понад 30 мільйонів гривень бюджетних коштів. Однак згадані зміни не торкнуться медичних працівників, вони залишаються працювати. Скоротять лише адміністрації медзакладів. Відповідне рішення узгоджене з керівництвом лікарень, депутатським корпусом, профільною комісією міськради. Проєкт рішення мають ухвалити на черговій сесії міськради 27 січня. В результаті цього об'єднання наші лікарні, наші комунальні підприємства, які зараз являються незалежними юридичними особами, підпишуть з НСЗУ досить потужні пакети, отримають значне фінансування, що допоможе їм фінансово і допоможе покращити якість медичного обслуговування населення. Доступніше та ближче до прихожан. На Дніпропетровщині працює храм, у якому службу правлять із сурдоперекладом. Інклюзивна церква працює при центрі реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені Іоанна Кронштадтського. Один із тутешніх священиків володіє мовою жестів та допомагає людям із вадами слуху розуміти Слово Боже. Деталі в наступному сюжеті. Храму святого праведного Іоанна Кронштадтського в Підгородному всього рік, та коло прихожан шириться, бо тут подбали про людей з особливими потребами. До церкви можна заїхати на візку, а для людей з вадами слуху літургію перекладають мовою жестів. Атмосферу храму можна відчути інтуїтивно, але розуміння молитви дуже важливе. Отже, сурдоперекладом тим, хто не чує, комфортніше. Це, наприклад, місяця ми вже провели 4 служби з сурдопереводом, ну, тобто на яких присутствували люди з нарушенням слуха. В дальнейшем ми будемо проводити такі служби кожне перше воскресіння місяця. Євген Бабенко емоційно і чітко мовою жестів намагається передати суть служби. Тішиться службі у супроводі сурдоперекладача пані Наталя. Жінка має вади слуху, тому радіє можливості зрозуміти Слово Боже. Раньше я приходила в храм без переводчика. И нету слуха, и непонятно было, что происходит. Там, как, там, например, помолиться за умершего человека. Я услышала, что есть переводчик рядом. И... стало легче, стало понимати. Храм працює при реабілітаційному центрі, який відкрито у грудні 2019 року. За рік роботи там проведено більше 200 курсів реабілітації. Працюють у центрі з дітками, хворими на ДЦП, які мають затримку психічного розвитку, аутизм та порушення функцій рухового апарату. Непрості діагнози, складний емоційний стан батьків. Отже, духовна підтримка дуже важлива. Анжеліка разом із 7-річним сином приїхала сюди із Запоріжжя. У нас в городе никакого лечения, реабилитации для ребенка нет. Вот мы узнали про этот центр, и первый раз мы в этом центре. В центре нам очень нравится. Современное оборудование.
прекрасні спеціалісти. Логопед, дефектолог, реабілітолог, педіатр, психолог та невролог працюють у центрі, аби допомогти маленьким пацієнтам покращити стан здоров'я та адаптуватися до життя. Це фізична реабілітація, психологічна реабілітація, сенсорна інтеграція діток. В основному центр розраховано на жителів Дніпропетровська, Дніпропетровської області, які приїжджають, але для іногородніх предусмотрені дві кімнати, в яких вони можуть остановитися. Центр спеціалізується на реабілітації діток з інвалідністю. Це опорно-двигательний апарат діток, в основному це дітки з ДЦП. Различні неврологічні заболівання. Работаємо абсолютно зі всіми дітками. Наразі працівники реабілітаційного центру розвивають нові соціальні напрямки. Відкрито сенсорну кімнату, клас малювання, невдовзі викладатимуть комп'ютерну грамотність. Навіть планують відкрити власну пекарню, де навчатимуть випікати хліб. У такий спосіб дітей з особливими потребами готують до самостійного життя. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Давай гроші і працюй спокійно. У Дніпрі затримали чоловіка, якого підозрюють у вимаганні грошей у приватного підприємця. За безперешкодне ведення бізнесу зловмисник та його поплічники хотіли отримувати щомісяця 20 тисяч гривень. Бізнесмен займався торгівлею в Петриківському районі. Спершу вимагачі психологічно тиснули на потерпілого, а далі почали погрожувати забрати майно. Факт вимагання коштів у бізнесмена поліцейські задокументували, а фігурант затримали. Під час обшуку правоохоронці вилучили три пістолети з патронами, 450 доларів та 7200 гривень. Вказаних осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За вчинені дії останнім загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Потопельника знайшли. У Павлоградському районі у водоймі на глибині 6,5 метрів знайшли рибалку, який потонув 25 січня. Повідомлення про надзвичайну ситуацію на річці Самара поблизу селища Богуслав до служби порятунку надійшло в понеділок опівдні. ДСНСники, які прибули на місце, від свідків дізналися, що чоловік провалився під кригу на відстані десь 100 метрів від берега. Потонулим виявився чоловік 54-го року народження. Наразі обставини його загибелі встановлюють поліціянти. Гулянням кінець. У Дніпрі на центральній площі демонтують один із головних атрибутів новорічних свят – 26-метрову ялинку. Наразі підрядники вже зробили половину роботи, зняли гірлянди і розібрали металевий каркас. Залишилось розібрати ще один ярус та вивести металеві конструкції. Після цього звільнять від різнокольорових вогників також будівлі і дерева. У середмісті усі роботи на площі Героїв Майдана планують закінчити до четверга, а всю ілюмінацію у місті приберуть до 8 лютого. Шквальний вітер та мокрий сніг. На Дніпропетровщині протягом наступних трьох днів жовтий рівень погодної небезпеки. Синоптики очікують пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі від мінус 1 до 4 градусів тепла. Вдень від 2 до 7 градусів з позначкою плюс. 27 та 28 січня очікуються опади у вигляді мокрого снігу з дощем, місцями посилено. У свою чергу рятувальники радять мешканцям Дніпра та області не лишати у ці дні автівки просто у неба та не ходити під деревами задля уникнення нещасних випадків. Такими були новини на цю годину, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, то телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!